Олег Тимошук пригадує свій перший бій, у якому втратив багатьох побратимів. Тоді у складі кулеметного взводу тримали оборону села Давидів-Брід на Херсонщині. Нас обстрілювали із мінометів, з танків, фактично, самолітів. В общем, все, що літає, змін, все до нас прилітало. І ми вже там вже понесли перші втрати, загинув наш командир. Були багато хлопців поранених, трусотих. Через втрати змушені були відійти із займаних позицій, розповідає боєць. Разом з тими, кому вдалося вижити після оборони Давидового Броду, потрапив на Донеччину. Тут сформували підрозділ безпілотних літальних апаратів. Ми почали дуже сильно працювати по ворогу, почали палити танки, почали бетери палити, окопи палити. Їх дронами можна що хоч зробити, спинити будь-яку атаку, очистити окоп, танки спинити можна, винищити будь-яке кулеметне гнізда. Зараз для виконання завдань на фронті дронів не вистачає, каже Олег Тимошик. Нам треба ставити, лінії запускати, і то багато ліній, бо на волонтерські волонтери не витягують то все. Треба, щоб держави не були замовлення. Життя любого військового службовця дорожче, чим ті гроші, чим то все. І потрібно масово то все купляти, бо військовий може скоро закінчитися, міняти не буде кому. Зараз роблять бруківки 100-200 мільйонів, та бруківка нікому то не потрібна. А дрони дуже зараз фактично потрібні. Найважче на фронті – це не мати підтримки від українців, які живуть на прифронтових територіях. Каже Олег. Там, де ми працювали, приходить бабця років 70, каже, що ви тут робите, що ви тут забули фактично то все. Каже, а що ми тут робимо? Ні, ви десь їдьте туди, ви тут нас не чіпаєте, нам тут добре, ми своїх чекаємо. Телефонами фотографує нас, що ми робимо, що до чого, і можуть передавати. За годину-дві прилетіла ракета, і тих хлопців всіх накрило. Відволіктися від думок про війну йому допомагає спілкування з рідними, розповідає чоловік. Його сім'я живе у Підволочиську. Сьогодні він приїхав до Тернополя, щоб зустрітися з рідним братом Михайлом та погуляти містом. Тихо, спокійно, зовсім, як кажуть, добре на душі, що немає ні звуків, взривів, ні прильотів. Я був у відпустці два рази за два роки. Коли приїжджаю на Тернопільщину, відчуваю, як кажуть, все своє рідне, родичі, брати, кажуть, сама обстановка. Заради того спокою варто, кажуть, там і воювати. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.